Буде проводитися підготовчого засідання. Після Києва Кукатів Бондарчука та народи. Представника. Зважаючи на те, що довіритель на даний час проживає за межами країни, відповідно, не було можливості належним чином її повідомити про час і місце судового засідання. А поряд з цим Кримінально-процесуальний кодекс України, стаття 314, визначає, що явка, в тому числі і потерпілих, яких визнано двоє в рамках цього кримінального провадження, є обов'язковою, тому з метою непорушення їхніх прав, які делеговані саме на цій стадії, судом прийнято рішення за схожу думку інших учасників процесу про відкладення на інший час та дату. Я думаю, що на даний час, знову щодо встановлення фактичних обставин органу досудового розслідування, після проведення підготовчого судового засідання відбудеться стадія судового розгляду. Вона розпочинається з зачитування обвинувального акту, і в обвинувальному акті якраз викладено ті обставини, які вдалося встановити органу досудового розслідування. Тобто це теж період уже оголошення. Я думаю, можна буде більш детальніше висловити, в тому числі і нашу позицію як представника потерпілого.